Доброго ранку! На годиннику 7.30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І до події. Стрільба без культа віддачі, симулятори капітанських рубок бойових кораблів та обмін військовим досвідом на інтерконтинентальному рівні. Медіадень відбувся у 198-му навчальному центрі Військово-морських сил Збройних сил України. Керівництво навчального центру продемонструвало учасникам заходу свої інноваційні технології різнофахової підготовки військовослужбовців, серед яких лазерний тир. Тепер первинний етап стрільб новачки опановують не на полігоні із справжньою зброєю, а на території військової частини. Це мультимедійний стрілецький тренажер «Інтерактивний тир». Він призначений для прийомів та правил безпеки з автоматом Калашникова, РПГ-22, РПГ-7, пістолета Макарова та підствольного гранатомету. Цей тренажер можна призначати як для курсантів, обучати курсантів, так як військовослужбовців за фаховою підготовкою, так служби за контракту. За своєю вагою та конструкцією зброя не відрізняється від бойової. Бійцям це дає змогу швидше до неї звикнути та пристрілятися. При цьому рівень травматизму під час занять фактично нульовий. Це буде дуже корисно. Отакі стрільби, вони вчать нас, як правильно стріляти, як прицілюватись і іншим елементам поводження зі зброєю. Спеціальні віртуальні тренажери імітують роботу 8 різних типів корабельних двигунів. Майбутні судові механіки вчаться їх обслуговувати, а саме запускати, слідкувати за справністю і зупиняти. Опановують панель приладів. Тренажери імітують звук роботи двигуна та всі шуми, які можна почути при виникненні надзвичайної ситуації. Курсанти, які проходять на них навчання, дуже задоволені, тому що вони потім приходять на кораблі і багато чого вміють. Тим часом в місцевій академії лідерства сержантський склад муштрують військовослужбовці з-за океану, а саме з Канади. Наш зв'язок з інструкторами і, в принципі, зв'язок між нашими арміями стає сильнішим з кожним днем. Тому цей досвід, який ми приносимо сюди, цей досвід, який вони діляться із нами, загалом буде формувати майбутнє української армії. Невід'ємна складова підготовки військових ВМС – тактична медицина. Навчаються на спеціальному манекені, який ворушиться і виглядає як справжня людина, яка отримала важкі поранення. Військовослужбовці можуть наочно побачити, як саме відбувається крововтрата при важких пораненнях і відпрацювати навички медичної допомоги. Вони привикають до тих реалій, які можуть бути під час бойових дій. Також на манекені є відірвана кінцівка. Вони можуть навчитися, як правильно зупиняти масивну кровотечу, привикнути до цього манекену, щоб в реальних бойових дій вони не лякалися. Військові професії, досвід та строк служби курсантів різняться. В наші функції входить базова загальна військова підготовка військовослужбовців строкової служби, військовослужбовців, призваних за контрактом, фахова підготовка військовослужбовців корабельного складу. Минулого року в навчальному центрі розширили цей спектр. Тепер тут готують ще й сержантів та старшин не тільки для лав ВМС, а й для інших родів військ ЗСУ. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві створять новий індустріальний парк «Енергія» та виділять 68 тисяч гривень для виплати стипендії міського голови. Такі рішення були затверджені депутатами міськради на засіданні комісії з питань охорони здоров'я, соцзахисту, освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Також депутати розглянули зміни до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Миколаєва на 2015-2019 роки. Зокрема, нові умови пропонуються у співпраці із об'єднаннями співвласників багатоповерхових будинків. Перші два ремонти для будинків багатоповерхових будинків було на фінансування 10/90, а починаючи третього співфінансування 30/70, а для будинків малої забудови до 24 квартир перші 5 ремонтів на умовах співфінансування 10/90, а потім вже 30/70. І вшосте депутати розглянули передачу недобудови на вулиці Третій Слобідській під університетську клініку і цього разу дали згоду. А от пройти комісію з питань комунальної власності не вдалося, тож попереду у освітян черговий етап погоджень та відстоювання свого проекту. Тетяна Філіпова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.